До українського в'язня Станіслава Клиха, якого Росія тримає в заручниках, допустили адвоката. Про це повідомила російська правозахисниця Тетяна Щур. Адвокат після відвідин запевнив, що стан його підзахисного загалом задовільний. Однак Станіслав має проблеми зі здоров'ям, зокрема психічним, а на його тілі сліди тортур. Нагадаю, у 2016-му Станіслава Клиха засудили до 20 років позбавлення волі за те, що нібито воював проти російських загарбників у Чечні. Українця утримують у в'язниці у Челябинській області.